19 років. Це вік, коли людина має пізнавати його, цей світ. Це вік, коли потрібно кохати, вчитися, насолоджуватись життям. Але наша героїня Валентина, втративши коханого, взяла до руки зброю та стала одною з найкращих навідниць мінометного взводу. Я Валентина, позивний Кузя, 19 років, навідник. А як так сталося, що така тендітна дівчина і стає навідником такої грізної зброї? Так сталося, що в мене загинули мої друзі, мій хлопець, мій друг. І моя близька людина, мій командир зараз, відьма, пообіцяла дати мені великий калібр для великої помсти. Вона забезпечила це. Я навідник 120-го міномету, Сані. От. Працюємо великим калібром, працюємо прицільно, сиплемо міни на голови. Давай. Я навіть, знаєте, мабуть, більше 82-ї люблю. 60-ка, 120-ка – це вже щось таке посерединці. Бо 60-ка дуже маленька, да, зручно, можеш сам її перенести, сам скільки завгодно в бока принести, але це недалеко і це якби не такий ефект. 120-ка дуже важка, сам не наведешся, сам не закинеш, сам не підготуєш все, навіть сам не поставиш її. А 80-ка таке посередині, калібр хороший, бабахнути може нормально. Постріл! Але ви не стали вибирати легких шляхів, все-таки 120-ка. Так, да. Головне, щоб людина, яка з тобою працює в парі, а 120-ка – це в парі, ви з нею були на одній хвилі, розуміли один одного. От. Кузя Норду, ще одна вогонь, прийом. Так в мене ствол більше, ніж я. Я стою, наводжуся, повний зріст, там хлопці буває нахиляються, а я стою так собі, ще й на плиту можу, там, коли вона стабільно стоїть, залізти, щоб побачити щось. Приціл на рівні мого зросту стоїть. Постріл! І на виїзді вже 5 місяців, здається. Набираємо, спочатку зрозуміло, що я набиралася досвіду, тому що зовсім інакше, коли ти... Привіт. Хантер, О, на, привіт. де мої квіти? Привіт, мала. Блін, зараз знайду. Зараз, блядь, з колючки тобі сплету, букет на. Я перепрошую, скажіть, от важко працювати з дівчатами? З дівчатами ні, головне знайти до них підхід правильно. І все буде, да, добре. Вони такий підхід знайшли, що я сама собі квіти купую. Сама собі квіти Це купую. неправда. Правда? Це неправда. Це просто схема така. Да, я собі забезпечую себе щастям. Шоколадки, квіти, там якась їжа, чайочки, на каву себе звозити. Сама собі поприбиралась, сама себе на масаж записала. Хлопцям взагалі нічого робити не треба, вони так просто є. Мама каже, стільки в тебе чоловіків навколо, і ти оце сама все робиш. Я ж питався, вашій тещі треба взяти чи ні? Ти сказала ні. Старші за мою маму. 5-й місяць вже тут зараз. З весни, з травня десь, плюс-мінус. З травня минулого року. Але да. Де стріляють. Да. Не знаю, як Ні, це капець. Я ж казала. З мене більше тоді буде. З мене буде більше і фазани. Всім по квіточці. Дякую. О, це так мило. Няшно, Це так Можна, мило. але верди. З відьмою, як з командиром, важко працювати? Ні, з відьмою як з командиром чудово працюється. Вона дає тільки чіткі, обдумані накази, і робота влаштовується за її схемами ефективно, продуктивно. Постріл! Вона сталева жінка, дійсно.
Поїхати і на позиції, взагалі немає питань, якісь питання вирішити, які там вже піднімаються. Але дослухається, зрозуміло, до хлопців, немає якоїсь такої радянщини. Як сказав, так і буде. До командирів дослухається розрахунків. Тобто є взаємодія і є таке відчуття, що ми всі маленька, дружна сім'я. Хорошо будет это все. А потом открутить хозяйство нашу. Потому что если хозяин сразу открутишь, он будет вылетать этот шампал, будет бить. Суспільство повинно мобілізуватися і згадати, що у нас в країні війна. Тому що в 2014 році мені було 10 всього. Але я пам'ятаю танки в місті і людей зі зброєю, і стрілкотню на вулиці. І я чудово розумію, що коли ти приїжджаєш в Київ, звідти я приїхала в Київ, воно якось все, а тут мир, тут життя. І не хочеться навіть думати про те, що відбувалося там і відбувається далі, ще декілька років. Але ми повинні про це думати. І ми повинні це розуміти, що зараз у багатьох рідні, друзі на війні, зараз тут, безпосередньо приймають у цьому участь. І люди все одно чомусь забувають. Забувають про військових, забувають про лінію фронту. Перша пішла. Піднаводься. Піднаводьтесь швиденько. Перша усадочна. Шановні мамині квіточки, знімаю перед вами свій шолом. І дуже прошу вас, якщо ви вже вибрали шлях маминих квіточок, навчитися народжувати нормальних дітей. Зрозумійте, що у вас завжди не вийде сидіти за маминою спинкою, в якійсь квартирі замкненій, викидати повістки. Я 19-річна дівчина. Маленька, не дуже сильна, маю трошки мізків. І не можу собі дозволити сказати, що не народжена для війни. І що вона мене не стосується. Якось так. А мені час працювати.